that important. To be here with my conference, with you, and know you. This is as I know the situation in that country, and I want to be here with you, visit you. God bless you. God bless everyone. God bless your family, and God bless our conference here. Working with you in this parish. Thanks so much. Thank you. Thank Чесно, і навіки вічні.
Thank you.
Зараз маєте нагоду побачити його на свої власні очі. Тобто
така непересічна подія. І також він скаже вам пару слів, звернеться до вас і щось побажає. Отець Роджеріо. Molta gioia che celebro questa liturgia con voi oggi. З великою радістю ми служимо сьогодні з вами цю літургію. Io posso riassumerla in tre parole. І я можу це сказати в трьох словах. Містеро – це є таємниця. Белеса – це є краса. І gioia. І радість. Містеро, белеца і gioia. Це є тайна, це є краса і радість. Sono tre parole molto importanti. Це є три слова, які є дуже важливими. Che vengono del mistero pasquale di Cristo. Які виходять із тайни пасхальної Христа. І è in questo mistero pasquale di Cristo і ця тайна пасхальна Христа, che anima questa comunità, яка оживляє цю спільноту. È questo mistero pasquale di Cristo con la gioia і ця тайна пасхальна Христа разом із радістю, che anima questa comunità e i confratelli che lavorano qua. Вона оживляє цю спільноту і тих співбратів, які тут працюють. І tutto questo ci porta la gioia del Vangelo. І це воно проводить до тої радості, того Євангелія. Il cristiano è una persona allegra. Християнин є особою, яка є радісна. Gioiosa. Вона усміхається. Perché la sua gioia proviene dal mistero di Cristo. Тому що ця радість, вона походить від тої тайни пасхальної Христа. In questi tempi difficili che voi vivono qua. І в ті важкі часи, які ви переживаєте тут. Della guerra. В цей час війни. Questa forza che viene del Signore è molto importante. Ця сила, яка виходить від Господа, вона є дуже важлива. Perciò in questa notte, і тому в цю ніч, insieme a voi, разом з вами, io prego, я молюся, perché voi rimanete sempre nella gioia, щоб ви завжди залишалися в тій радості, potete approfondire nel mistero di Cristo, щоб ви поглиблювали ту тайну Христа і andare avanti annunciando il suo Vangelo. І щоб ви далі йшли вперед, проголошуючи це Євангеліє. Grazie mille per la vostra presenza in questa comunità. Дуже дякую вам за вашу присутність у цій спільноті. Grazie mille per sostenere i nostri confratelli qua in questa missione. І дякую, що ви підтримуєте наших співбратів у цій місії. І pregate per i vostri confratelli perché abbiano la forza di trasmettere il mistero, la gioia che vivono e sperimentano nel mistero pasquale di Cristo. І запрошую, щоб ви молилися за наших співбратів, щоб вони жили у тій і проповідували ту тайну пасхальну Христа. E celebrare sempre con voi la bellezza di Cristo. І щоб вони могли також разом з вами служити цю красу літургії. Così sia. Amen. Amen. Thank you.
всіх наших протоюгуменів, ігумена Андрія всіх наших ігуменів, весь священий чин дьяконський наших чин, попережений народ наш, пролюбні все військо, благородних усіх час, задоних удатері, доброчинці святого храму і обителі цієї, і всіх вас, православних християн, так помини Господь Бог у царстві своїм, завжди нині усіх час. Oh.
Oh.
Правосвященнічого архієпископа і митрополита нашого Кирволодимира і других святим твоїм церквам, що помиліться вічесні, здорові довголіття, та поправили слово твоє істини. Духа нині повсякчас і навіки вічні.